Тіло саудівського журналіста Джамаля Хашокджі знищили в Кослуці на території консульства Саудівської Аравії в Стамбулі. Про це на умовах анонімності розповів виданню «Вашингтон-Пост» один з турецьких чиновників. Раніше деякі ЗМІ повідомляли, що незадовго до вбивства журналіст збирався оприлюднити інформацію про застосування саудитами хімічної зброї в Ємені. Про змову проти журналіста знали британські спецслужби за кілька тижнів до вбивства.